Вон там стоять дві мої дівчинки. Дві мої дівчинки. Саша, добрий день. Ми до вас приїхали кіно знімати. Так, якщо можна. Це не грязно. Якщо можна. Не грязно. Так, хорошо, все нормально. Головне, що ви працюєте. Так. Сумнівалася. Ну, все-таки, електрика. Ну, я тоді щось б'ю по пальцю. Реально місце сили, і насправді, от те, що Паша, я казала, що я списувалася саме з Сашою, коли я не знала, як там Вишневе, я сиділа в Німеччині і писала Саші, і це Саша мені відповів, що два прильоти, один недоліт, один перельот. Да. То, що ми бачили, коли приходили там, якби ці хімічні склади, і один тут поруч. Да. Тому... І тут куски валялись ракет. Тому те, що це місце є, і що воно працює, і що воно... Там ангел-хранитель. Так, да, тут этого, сидить дуже класна робота. Вітік Рацевича. Вітік Рацевича, так. От він хорошо сидить, цей янгол. Його часто фотоєте, виставляєте. Він як оберіг. Оберігає, так. Да, це місце, сподіваємося, що так є і буде далі ще. Що я скажу? Це так цікаво дивитися на свою роботу потім через якийсь час. Ну і потім, як це сказати? Ці всі поверхні, да? Ну, воно ж все трошки змінюється. Коли перший раз я зробила роботу в бронзі, багато-багато років назад, там мені було, не знаю скільки, 3 роки, напевно, чи 22, перша моя бронзова робота, то я була шокована тим, який довгий цей момент боротьби з матеріалом і як довго матеріал тобі опирається, це опір матеріалу, тому що ти ліпиш, потім ти знімаєш форму, уже йде руйнування поверхні, форму, гіпсову форму, з якої потім виливається віск, ти доводиш цю воскову форму. Це вже ти вдруге дороблюєш те ж саме, що було. І от коли виливається з цієї воскової форми, або навіть нехай це буде земляна форма, якби об'єкт в металі, в бронзі, він настільки відрізняється від того, що ти виліпив, і від того, що ти вже зробив у восковці, і тобі знову треба цей супротив матеріалу переборювати і донести до того, хто буде дивитись на роботу, те, що як би ти вклав з самого початку. Тобто робота скульптора – це, в принципі, без кінця труд. Ти без кінця мусиш працювати, щоб дійти до тієї якби кінцевої або, можна сказати, початкової точки, через яку можна сказати, що це закінчений твір мистецтва. Ну, останній день роботи над цією роботою, ну, вибачаюсь за тавтологію, це було 23 листопада. І я терла камінчиком поверхню, і мені сказали люди, які працювали поруч, перестань терти, бо ми не чуємо, коли пролітає ракета. І тоді це було дійсно, це був шок, наді мною 6 штук пролетіло. Причому перший раз 3, якщо правильно, якщо то захід, то північ, правильно? Ну, значить, з півночі. Куди вони летіли, я не знаю. Північ на південь. Південний напрямок, виходить. Ну, так, досить швидко один за одним. Я не думаю, що це було ПВО, тому що ПВО інакше. Причому, коли ПВО, то ми чуємо, як воно спрацьовує. Тут поруч ПВО немає, здається. Тому така от штука. Я прокинулася. Мені здається, щось ми пропустили момент тривоги. А може і не пропустили, але принаймні я підійшла, кухня у нас з того боку знаходиться, і прильоти з того боку. Почула звук дивний, немов хтось тягне металевий ящик. Я подумала, що це хтось тягне металевий ящик з-під сміття по двору. Подумала, як дивно, яке ехо. Ну, потім я узнала, що це звук ракети. А чоловік, який стояв у дворі, і ну, я бачила просто вираз його обличчя. Він тут під стоматологічною лікарнею стояв. І я бачила, що він очима прослідкував, очевидно,
ту ракету, звук якої я чула. Тому що наступний це був якби вибух, і тоді я зрозуміла, що бігом треба вдягатися, бо ми тільки, ну, це був, ми пізно встали в той день, і це, ми нікуди не поспішали. Це ось, ця книжка, яку я привезла. Це книжка, яку мені одразу дав, якби, ну, скажімо так, альбом дав у руки мій друг німецький. Тому вона вже була почата. От мої замальовки 14.03, це мій день. Мій день, мої думки. От такий янгол у просторі. Якби це, ну, всі замальовки в моєму випадку, це якісь алюзії на мої роботи, які я зробила, да, або буду робити, тому що, ну, це ж воно, от, з одної витікає інша якась, да, от, скажімо, це такий янгол у роздумах у мене. Не знаю, якщо це можливість, знов-таки, ну, спогад про свою роботу, такий поранений янгол. Ну, власне кажучи, це от фігурка, це перша, якби, ескіз, намальований ескіз моєї першої паперової роботи, яку я зробила в Потсдамі. Тобто така вона у мене як, ну, її можна назвати біженка, да, але це, ну, не біженка. Але можна сказати і так, тому в неї. То в даному варіанту якби три ноги себе виправдовують, бо є куди рухатися, є куди рухатись. На цього янгола, я думаю, я робила алюзію. Да. У мене такий був янгол, він якби роботу я назвала. Як це? Шум і люч, якби це, апелюючи до Фолкнера, да, ну, шум і люч. Sound and Fury. От, і робота лишилась. Ну, я сподіваюся, що ці роботи, які там лишились, що вони ще працюватимуть. Тобто в правильному, якби, ключі, можливо, все-таки будуть говорити за художників. Тому так. І ось я його, куди мені його краще поставити? Я його можу там поставити, наприклад, на тутах. Отутах. І якщо він стоятиме, тому що нове місце, і я його можу навіть таким чином крутити. Так. Це дуже цікаво, якби така річ, коли я виїжджала, і коли я бачила цих жінок і дітей, які виїжджали, і я бачила, як багато людей виїжджає. А потім я порівняла тих людей, які мешкають за межами України, і нас, які туди приїхали. По-перше, я думала, що все буде Україна, тому що нас багато. А по-друге, я думала, які ми інші. Українці, які ми круті, насправді. При тому, що я себе не причислюю до людей дуже дієвих, порівнюючи, я все одно якби перед собою, ну, якби той факт приймала, що Україна неймовірно динамічна, і українці неймовірно динамічні. І те, що ми встигаємо зробити, вони лише встигають подумати. Ну, тобто, ми рухаємо цей світ. І це, ну, це не тому, що це я можу сказати в порівнянні, це не про себе, це про нас. Українці рухають цей світ. Тому я, як людина Всесвіту, да, я покладаю велику надію на нашу націю. Мозаїка як мозаїка, просто для скульптора це, ну, один з матеріалів, якби. І для мене мозаїка, вона швидше прийшла для мене, ну, мені матеріали, якісь залишки матеріалів я знайшла серед батькових коробочок і просто вирішила для себе, що оце мені дісталося начебто в спадок, бо він якби робив монументальні речі.
я вирішила, що я мушу цей матеріал використати. Просто гріх не використати такий чудовий матеріал. Але знову таки для того, щоб це зробити, бо це лише поверхня. Я маю зробити структуру. Структура – це каркас. Значить, ось у мене зварювальний апарат, я навчилася варити. Потім зрозуміла, як мені цю структуру, чи мені її затягувати, покривати, щоб це була якби площина, на яку я цю мозаїку зможу викладати. Може, це для інших людей, ну, речі цілком якби зрозумілі. Ну, я до цього прийшла сама. Скульптор як скульптор. У нього є просторове мислення, у нього є мислення як таке, він може мати думку, яку він може у просторі виявити. І це може бути дійсно маленька річ. Але є ще момент от реалізації тебе як скульптора, тому що насправді скульптор має робити речі монументальні, які живуть у просторі. І тоді тут ще момент такого якби самоствердження митця. Важливо, що про тебе думають інші скульптори, а це в основному чоловіки. І тут виникає такий дуже шалений момент. Ти якби розумієш, що це важко зробити таку річ, бо ти всього-навсього жінка, а я, наприклад, не вмію організовувати інших людей, щоб вони мені там сильно допомагали. Так? Я мушу робити, як кожен етап – це мій етап. І тому для мене, в принципі, це неймовірно важливо, що є кілька, що якісь роботи я подужала, і вони такі є в просторі. І я неймовірно вдячна якби обставинам і людям, які мене підтримали, що я це зробила. Тому що це дуже важливий, ну, взагалі момент самоствердження для художника, це як маїзм, це надважливий момент. І ну, з цим ніхто сперечатися. Це не... В мистецтві, в принципі, напевно, робота акумулює енергію художника, творця, да? І якщо це правильна енергія, то вона потім рухається далі правильно у світ. Тому я думаю, що у вишневому робота працює, хоч вона просто стоїть. Але це так, да, як ця лишка, яка роздає навколо там якісь можливості енергетичних зв'язків правильних.